Віра! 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 Чекаємо, поки ще 17:53. Живе Білорусь! Живе Свобода! Живе Білорусь! Живе Свобода! Живе Білорусь! Живе Свобода! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Скільки по ваших оцінках удільників? Я ще мало, я ще подивлюся. Ну, декілька тисяч вже говоримо. Так, у кінці буде багато, повірте. Дорогі брати і сестри, громадяни Республіки Білорусь, сьогодні я закликаю вас до того, щоб ви не сподівалися на тих, хто зветься лідерами. Каб ви не сподівалися на Лукашенку, каб ви не сподівалися і не чекали, що хтось візьме відповідальність і поведе вас наперед. Для того, каб не повторити розчарування 2006 року, для того, каб не підмануться знову, давайте, хай кожен з вас поглядіть на чоловіка, який знаходиться побач, і скаже, справжній лідер цієї країни стоїть побач зі мною. Справжній лідер цієї країни это каждый из вас. И я беру отказность за то, что будет отбываться у этой краине. С этого момента и назавсёды. Я христианин. Я обязан зараз пропоновать Александру Лукашенко з'явиться 19 снежня на эту площадь и прилюдно покаяться перед белорусским народом. Только при этом выпадку Лукашенко може на нечто розлічувати. А зараз, поки він не каже ні слова покаяння, ми говоримо йому і повторимо за цей місяць ще шмат разів. Лукашенко, сиходь! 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 Я прийшов, щоб ви вдихнули волі, щоб без страху встали у повний рост. І на ток не легли уже ніколи, щоб у родним краї володарили. Бог на небі, правда на землі, щоб збилося все, про що ви марили. Ми прийшли, щоб ви перемогли. Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Слава Білорусь! Выходим через подземный переход. Обходите, движение интенсивное. Мы вам обеспечим проход через подземный переход. Но не выходим на проезжую часть. Не создаем пробки, пожалуйста. Будьте добры. Живи, Беларусь! Живи, Беларусь! Живи, Беларусь! Вы проводите массовое мероприятие на площади независимости. Кандидат президент. Я представитель Минского городского исполнительного комитета. Все. Вас предупреждаю, что ваши действия незаконны. Свобода! Долой луку урода! Родима! Свобода! Долой луку урода! Родима! Свобода! Долой луку урода! Я вимасую наше потребование до таблички. До таблички гэтых установ явных. Так. Куди? Куди нормально ляжа? От самого.